Так, зараз ми направляємося на кораблики, такий вечірній круїз, і пізніше будемо ще фотографуватися біля Ейфелевої башні. За кораблик хочу вам сказати, що білет краще купувати заздалегідь онлайн. Так буде, по-перше, дешевше, і по-друге, те, що ви його купите 100%. І круїз буде лише 1 годину, але, в принципі, цього буде достатньо, щоб покататися по річці Сена. Після міні-екскурсії по Парижу ми заселились до готелю. Готель стандартний, звичайний, але все ж таки я вам номер покажу. І плюс цього готелю, що тут дуже, ну дуже смачні сніданки. В номері є все необхідне. Також непоганий вид із вікна. Ми відпочили та знов відправились в центр міста. Ресторанчик нам порекомендували, тому ми вирішили зупинитись тут. Я не змогла втриматись та замовила равликів. Славік замовив стейк, картоплю фрі, салат та грибний соус. А також ми взяли по коктейлю. Ескарго або бургундські равлики – вишукане французьке блюдо, яке подають у багатьох ресторанах високої кухні. Їх готують або зі шпинатом, або з петрушкою та подають з вершковим соусом. Також був невеличкий десерт. Після обіду ми вирішили прогулятися ще Парижем, бо дуже мало чого побачили. Франція – це країна романтичних та повітряних настроїв. Її серцем і центром культури всього світу є Париж. Місто, яке по-справжньому увібрало в себе все найкраще – архітектуру, пам'ятники історії та культури, сучасні будинки мод та дитячі розважальні комплекси. Мегаполіс живе і вдень, і вночі. Таке відчуття, що люди тут взагалі не сплять, а закохуються, розважаються та просто насолоджуються життям. Тут можна насолодитися ароматною кавою в одному із затишних кафе, влитися у розмірений ритм французької столиці. Любителі природи та романтики мають побувати на алеях Люксембурзького саду, помилуватися розкішю палаців та місцевих парків. До речі, це місто бігунів. Ні в одній країні я не бачила стільки людей, які бігають. Так, зараз ми знаходимося у парижському метро. Я, якщо чесно, вам станцію не скажу, бо такі назви дуже тяжко вимовити, але дуже цікава станція, вся розмальована.
А з таким красивим видом на Ейфелеву вежу я отримала пропозицію руки та серця. І, звичайно, сказала так. Once a day that I would pray for you, I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. Так, друзі, ви не повірите, ми зараз приїхали до Діснейленду і купили білетики в два парки. Тому у нас, так сказати, буде сьогодні насичений день. Спочатку ми йдемо в перший парк, він працює до 4-ї години вечора. І пізніше вже підемо в другий парк. Обов'язково все вам покажу. Так виглядає вхід в перший парк. Людей вам скажу, що так, багатенько. Сьогодні неділя, ми приїхали в неділю. Але, в принципі, я думаю, що ми знайдемо час на те, щоб покататися на горках. Так, ідемо сюди. Скоріше за все, що це атракціон. Зараз будемо все перевіряти. Дуже круто виглядає. Ми не знали, що це один із найстрашніших атракціонів у Діснейленді. Але ми вирішили його обрати першим атракціоном для себе. Всі заходять до ліфту, сідають та їх пристьогують. Обов'язково треба прибрати телефони та камери, бо ви залишитесь без техніки. Щоб ви розуміли, цей ліфт піднімався та опускався зі швидкістю 63 км на годину. Декілька разів зупинявся, відкривались двері ліфту та з'являлися привиди. І страшно було не від того, що там якісь привиди, а від того, що є вільне падіння. Якщо чесно, я була просто в шоці. Я так трималась за поручні, що я думала, що я зламаю собі пальці. Ми вирішили трохи перекусити і зараз візьмемо хот-дог і якусь водичку. Взагалі тут дуже багато кафешок різних, ресторанів, тому без їжі і води ви точно не залишитесь. Діснейленд – одна з найпопулярніших визначних пам'яток сучасності, де мріє побувати не тільки кожна дитина, але і кожен з дорослих. Розкажу тобі декілька цікавих фактів про Діснейленд у Парижі. Якщо ти захочеш залишити собі на пам'ять частинку Діснейленду, то можеш купити цеглинку з цього парку за $150. Коли відкрили парк, квиток у нього коштував $1. Наступний атракціон був пов'язаний із смачною їжею. Це американський повнометражний комедійний анімаційний фільм, який називається «Рататуй». Oh,
Так, зараз ми будемо кататися на ось такому вагончику. Хочу вам сказати, що взагалі тут дуже багато локацій. І якщо ви будете сюди їхати, то плануйте заздалегідь, які ви хочете потрапити атракціони, щоб ви могли собі розрахувати час. Бо я вам хочу сказати, що тут за один день все не обійдеш. Взагалі рекомендують приїжджати на 4-5 днів. Тому плануйте все заздалегідь. Ми вже побували на двох атракціонах і хочу вам сказати, що в мене просто енергія зашкалює. Може, кінь ходить? Ой, le plus grand écho de roue du monde. Ciao! Au revoir, les amis. Arrivederci. Arrivederci. So great, we could all experience this together. See you all again. Атракціон офіційно відкрився 9 червня 2007 року. Він присвячений фільму Disney Pixar «У пошуках Немо» і названий на честь краш персонажа зеленої морської черепахи з фільму. Це справжні американські гірки, плюс ще темрява. І мені було так страшно, якби ви знали. Але коли я вийшла з цього атракціону, мене адреналін просто зашкалював. Прикол цього атракціону, що всі гірки – оснащені спецефектами темної їзди. Далі ми відправились до другого парку. Тепер я вам покажу, що ми взяли перекусити. Невеличкий сок. Тут у нас булочка з сиром та
ковбаскою і ось така велика тарілка салату. Тут дуже багато всього різноманітного. І, можливо, ще трошки пізніше візьмемо щось солоденьке. Подивіться, яка класна кафешка в такому діснеївському стилі. Дуже прикольний інтер'єр. Навіть є ось така невеличка пічка. Біля замку сплячої красуні закрита капсула, всередині якої захована таємнича записка. Прочитати посилання вдасться лише, коли парку виповниться 80 років. У Діснейленді існує правило під назвою «No Sad Kids». Якщо співробітник парку бачить, що дитині сумно або вона плаче, то пригощає малюка морозивом та іншими солодощами. Найчастіше гості парку купують такий аксесуар, як вушка Мікі Мауса або обруч Міні Маус. Та й загалом найбільше зображень Діснейленді саме з цими героями. По всьому парку пролягають кольорові доріжки. Але це не просто прикраса, від них відбивається світло, тому фотографії виходять більш яскраві. Візьміть собі на замітку. Так, зараз ми піднялись на міст. Тут, якщо чесно, трошечки так лячно, але нормально, прикольно так. Так, друзі, ми тільки що, в мене вже трошки язик заплітається, ми тільки що каталися на цьому атракціоні, і, якщо чесно, в мене просто язик заплітається, руки трусяться, емоції зашкалюють, я в шоці. Я взагалі колись казала, що я ніколи не буду кататися на таких горках, але, як бачите, в Діснейленд все-таки потрапила. Зараз ми направляємося до будинку привидів. Тут взагалі черга невеличка, 5 хвилин лише чекати. І зараз побачимо, що там. Ну і під кінець ми вирішили обрати такий спокійний атракціон. Це просто катання на автомобілях. Прикольно і для дорослих, і для дітей. I'm so late, you sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Ми вирішили повечеряти, зайшли в таку прикольну кафешку. І ось є тут меню розписане. Зараз щось оберемо і будемо вечеряти. Взагалі інтер'єр тут дуже такий цікавий.
зроблено в такому стилі африканському. Дуже прикольно. Я замовила на вечерю курку та рис. Також взяла холодний чай. І Славік взяв собі тропікану, батат і лаваш. Я не знаю, що там лаваші, але теж з м'ясом і якийсь салат. Це все вийшло на 32 євро. Люди вже почали збиратися на головну подію в Діснейленді. Magic, it's just begun.